Вітаю всіх, хто ще дивиться наш маленький такий серіал. Ну і наша чергова серія, це черговий футбольний поєдинок. Знову це благодійний поєдинок. І знову їдемо в Ладижин. Ну, в цьому чудовому містечку ми з вами побували. Подивимося, яка подорож у нас видасться цього разу. І що цікаво вам покажемо із життя нашої команди. Добрий день. Добрий день. Пане Євген, а що то є отак ви воду так споживаєте дуже... Після порошків суші. Просто, не, щоб ви розуміли, у пана Євгена вчора був день народження, у нас сьогодні в колективі так, він отримав такі бурхливі вітання. І сьогодні він на водичці, тобто в тіньочку буде старатися, але ми приєднуємось до цих вітань. Ні, ну, це не такі вітання, як він вчора отримував, але ну, ми від душі. Не кожен рік однакові смс-ки людині приходять, буває. Чудове містечко на Вінниччині. Ладижин знову зустрічає нас квітами і гарною погодою. Правда, сьогодні набагато спекотніше. Не одному пану Євгену потрібно буде води. Пан Євген, ми то є знову в Ладижині. Як вам тут подобається? А ви про своє, так? Да? Пан Євген, то компромат. До мікстури. А, то чисто, щоб люди розуміли, то для лікування, так? Да? Лікувальний ефект воно має. Отака у нас ще функція з паном Євгеном. Пан Євген, по що ми йдемо? По воду. По воду. Або за водою, так? Да? Чи по воду, як правильно? От будемо працювати ще з паном Євгеном над досконаленням української мови, щоб він знав, як правильно, по воду чи за водою. Як би там не було, нашим футболістам сьогодні треба водичка. От ідеш такий по Ладижину, а тут такий легінь Володимирович іде. Що ти, Рома, планував взяти? Нічого, водичка. Водички? Холодильник. Холодильник водички? Так. Та ладно. З газиками. З газиками? Водички? Так. Точно? 100%. 100%. Це дві кістучик тобі. Спешл фо'ю. Так неплохо між полями, поэтому не пускають. Ти спрашивай, я подскажу. Що, повіриш, а на 4? Та ні. Я живу на 3. Ні, ну до нашого випаду на фоне. Володимир, треба перевірити, чи це там реально він, чи фотошоп, що це таке там. А ну. Він, так? Да? Емблему вже поміняв. А так все, так, да, поїзд, все-таки не фотошоп, нормально. Рома, а що ти якщо питав? Вам не довіряють сидитися. Жовто. Я вже хотів тобі жовту дати до ігри. Оце тебе тільки що врятувало. Оце врятувало. Довіряють, Рома, довіряють. Для себе, кожен для себе. Тому що, да, є такі моменти, коли там такі, що елементарні вже тепер. Довольно такі непогані. Не купляли палки колес. Тобто за счет свого желання. Ворота 20-60. Серія. Рома Гончаренко. Справа. Міша Рябченко. Зліва. Рома Потапов. Два порти. Толя Любченко, справа Вова Здирка, з ліва Саня Рябошла, і впереді Тюмка Робії. Я ще забув обратити увагу, десь трошки желання дуже багато, у нас особливо бігти вперед. Навіть по тій людині, ну чому немає людей, ну, я думав, що ми за 5 минут соки вижмете повністю.
його почали запускати. Так, десь чуть-чуть ці моменти. Бо треба придержати, успокоїти його. Так, ми знову з вами, як я й говорив, у Ладижині. Чудове містечко, гарний стадіончик. Бачите, команди зараз саме готуються до гри. Я готуюся до гри, тому що знову, як і той раз, коли ми сюди приїжджали, в якості в ролі арбітра проведу поєдинок. Згадаю там ще своє минуле. Чому б кажуть, як і ні. Тим паче все одно є в мене отака думка, мрія, бажання колись відсудити і відзняти одночасно. Щоб ви побачили футбол із середини очима арбітра, бодай навіть аматорський футбол. Повірте на слово, цікаво. Ой, щось я відчуваю, що я колись таке вчудю. Щодо самого поєдинку, то хочу сказати, що цього разу легше далося тепличникам, попри те, що команда Ладижина чинила достойний спротив. Справа в тому, що буквально з перших хвилин гості не просто заволоділи ініціативу, а їм вдалося реалізувати свої голові моменти у забиті м'ячі. Ну, і готовий до матчу. Можна ще потрібні зеленки пропонувати? Давай по хронології поєдинку. На 6-й хвилині юний Андрій Юшков головою відкрив рахунок після передачі Сергія Твердоуха. Через 5 хвилин Анатолій Любченко завершив чудову комбінацію. Артем Король довів справу до 3-0. Після цього лише наші пропустили єдиного м'яча у поєдинку. Ну, а в другому таймі Артем Король оформив хет-трик, а всього в матчі відзначився 4 рази, тобто відзначився покером. Отож, підсумковий рахунок матчу 1-6, тобто на користь УТК. Однозначно, поєдинок був корисним для обох колективів, а також, повторюсь, він був благодійний з метою збору коштів на допомогу Збройним силам України. Де ви ще зустрілися? Да? В Ладижині. В Ладижині, да. Ну, привіт, передавай. Пойдет, не мучить. Пару слов по игре. Скільки сьогодні забив? 4. Ти ще считав? Красавчик. Ну ти. Ти Герт Мюллер? Конечно. Селезнюк? Да, в принципе. З метров посиди. Красавчик. Федорович, ви вийшли самі лопити. А якщо б раніше вийшло, що більше б загнали? Железно.
В принципі, з цим спорити дуже важко. Там уже холодненько. Це упікав. Іди, отшукати. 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 Іди, щоб тебе поважали, уважали, ну і з тобою прогресували. І не заважали. І з тобою прогресували. Поважали, уважали. І не заважали. Володимир, ще про чорнобривці можна ще раз? Чорнобривці в нас сім'я лама. У своїм світанковим та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Вона тобі не довіряє, Володимирович. Жанна, йди сюди. Йохірне, оце кадр. Цей футбольний день має завершитися кавою. Тут ніяких провокацій, ніякого пива там. І Володимирович взагалі морозивом закінчує. Да. Ми з Євгеном кавуємо, так? Ну, от так наостанок із цим сперечатися важко, не фанат кави, але йде і хочу.